Канал «На свій смак» вітає вас! Запрошую до випікання смачних та соковитих ватрушок із сиром, ягодами та цукровою посипкою. Спочатку приготуємо тісто. У миску кладемо дріжджі, 1 столову ложку цукру від загальної кількості. Вливаємо тепле молоко. Додаємо 2 столові ложки борошна від загальної кількості. Перемішуємо до однорідності, накриваємо рушничком та залишаємо на 10-15 хвилин. Тоді додаємо яйце, цукор, сіль, розтоплене та охолоджене до кімнатної температури вершкове масло. Всипаємо частинами просіяне борошно та замішуємо тісто. Місимо 10 хвилин. Коли тісто почне відлипати від посуду, перекладаємо його на робочу поверхню. Домішуємо його. Формуємо кульку та кладемо у посуд, змащений олією. Та залишаємо на 40 хвилин. Пройшов час. Тепер тісто будемо розтягувати у тоненький пласт. Коли добре розтягнули, будемо складати у конвертик. Та знову формуємо кульку. Залишаємо підходити ще на 30 хвилин. Тісто добре підросло і збільшилось в об'ємі. Ділимо його на 9 різних частин. Із кожної частинки формуємо кульку. Перекладаємо у форму та залишаємо на 30 хвилин. А тим часом приготуємо начинку. Для цього усі інгредієнти перекладаю у стакан для міксера. Сир, цукор, білок. І пробиваю блендером до однорідності. Виходить ось така густа та однорідна маса. Але якщо буде маса рідкувата, то можна додати 1-2 чайні ложки кукурудзяного крохмалю. Через 30 хвилин за допомогою стакана або маленької банки будемо видавлювати із тіста ось таку форму. Для зручності дно стакана змащуємо олією.
Викладаємо нашу сирну начинку. До смаку також можна додати улюблені ягоди. Я додаю заморожену чорницю, а також заморожену полуницю. До жовтка додаю 1 столову ложку молока та змащую ними наші ватрушки. Зверху посипаю штрейзелем. Для цього беру 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки борошна та 25 грамів холодного масла і перетираю до однорідної крихти. Випікаю ватрушки при температурі 180 градусів 25-30 хвилин, але ви орієнтуєтесь на свою духовку. Гарячі ватрушки викладаємо на решітку, охолоджуємо, а потім насолоджуємося смачними ватрушками та неймовірним ароматом, який заповнить увесь ваш дім. Усім вдалої випічки та гарного настрою!